Лактіалі Мульті. Залишайся молодою та сяй красою. Вони унікальні менталісти чи аферисти, і досі гадає вся країна, тому що те, що вони роблять, не вкладається в голові. Їм часто закидають, мовляв, все це завдяки електронним гаджетам. Тому пара пропонує кожному 100 тисяч доларів, хто зможе довести це. Приготуйтесь, адже на фінал вони підготували щось просто неймовірне. Далі «Mind to Mind». У нас уже был опыт, мы участвовали в Got Talent. Це зриває дах. Выступление перед украинской публикой было более волнительное. Ого. Чтобы Сергей Притула на меня посмотрел, сказал, ну, видел уже такое, знаете. Вітаємо. Мене звати Марина, я з Дніпра родом. Ще до виходу на сцену я її зупиняв, кажу, зачекай, мені треба заспокоїтися. А вони мені, ну, бігом на сцену. Hi, James. Hi, how are you? I'm fine, and you? І тут я відчуваю, як лоба прошиб під. Джеймс, звідки ви? Я з Британії. Але ставало все гірше. З Британії? Так, та ніхто не досконалий. Я дуже хвилювався. Я ж розумів, що всі родичі, всі друзі Марини, вони вперше побачать наш виступ сьогодні. 69%. Батарея. О май гад. Мы услышали из зала, что люди скандировали кнопку, кнопку. А он же не понимает, что это значит. Та я зрозумів. Просто повірити в це не міг. Перша найкраща мить мого життя, коли я тебе зустріла. А це була другою. Погоджуюсь, погоджуюсь. Первое, что мне мама сказала, так, ну я ж знала. Все она знала, только мне забыла сказать. Ну, в общем, ну, мамы у нас такие. Они действительно в нас очень верят, нас очень любят. Да. Моя мама сказала, что сьогодні не нервується зовсім, бо в нас точно все вийде. Тепер лячно нам. Моя мама, мне кажется, больше волнуется. Она у меня очень застенчивая, очень скромная. Моя теща просто неймовірна. Обожнюю її. У них такой тандем. Улыбаются друг другу, обнимаются. Сім'я – це те, що рухає нас вперед. Виявилося, що речі, які здавалися важливими, насправді нічого не варті. Тому ми продали своє авто та вирішили ризикнути всім та переїхати в Україну. Щоб описати наш виступ у фіналі, я процитую свою улюблену фразу. Її сказав Альберт Ейнштейн. Найпрекрасніше, що людина здатна пережити, це незбагненне. Цю ідею ми розвивали, допоки вона не переросла у номер. Ми буквально витратили тисячі годин, працюючи над цим номером. Над шоу, у фіналі якого люди побачать те, що до нас не робив ще ніхто. Тож будь-що може піти не так. Та ще й перед очима в усієї України. I know. Дуже волнительно. Адже якщо Марина помилиться, це буде виключно моя провина. Вона просто зірка. Мені дуже приємно. А я просто радий бути поруч, аби нарешті всі це змогли побачити. Дякую. Hi everyone. How's it going? I'm James. Я Марина. And we are Mind to Mind. Ми отримали дуже багато повідомлень від вас після нашого першого виступу. Тому сьогодні я за лаштунками. Таким чином, я не можу бачити Джеймса, тому що я зараз сама знімаю себе на телефон. Я доєднаюся до Джеймса дуже скоро,
А зараз, якщо ви в аудиторії та маєте свої водійські права при собі, підніміть руку. Сергій, please choose somebody at random who has their driver's license with them. Ок, ви слажа. Сергій, будь ласка, оберіть когось за аудиторією з правами. У вас є права? Ходіть сюди. Over here? Ні. Тихо. I will cancel your choice, okay? No problem. Okay. Зараз я заплющу очі. Ходіть. Я не можу нічого бачити, але я постараюся дізнатися щось про вас. Стійте тут. We have somebody with a driving license. Are you ready, Marina? Так. Amazing. Go for something about this person. Я концентруюся на вашій даті народження. Мені здається, ви народилися взимку, у лютому, 12 або 13, 13 лютого. 13th of February, Jane. Quite right. The year, please. Так, 13. 86-й рік народження. 86. Brilliant. Yes, cool. Anything else? Чекай. Камеру дайте. Focusing. Yes? Yeah, I'm focusing. Okay. Мені здається, я знаю ще щось про вас. Чи вас звати Валентина? Валя? Yes, you sure? All right. Мені здається, це може бути Валерія або Валя. You're going for Valeria? Is your name Valeria? Yes, Valeria. Let's get this on the camera, make sure that was absolutely perfect. 13th of the 2nd, 1986. Yes, yes. Thank you so much. Thank you. Valeria. Stay here. Ще є хтось з правами? Побийтеся між собою, виберіть, хто йде. Окей. Сергію. Ні, ну давай. У нас багато бажаючих. Вон, чоловік встав. Ходіть. Він не є вболівальником когось. Я його знаю, то мій кум. Та. Ну чого неправильно? Я точно знаю, що кум його не знає, він кума не знає. Ну окей. Ой. Добре, стань, не йди. Мах. How are you doing? We have another driving license. Are you ready, Marina? Добре, я заплющу очі ще раз. That's right. Carry on. Can you tell me something about this person? Так, ця людина народилася навесні, мені здається, у березні, кінці березня, 30-го, 30th of March. Will you tell me the year next? Цього разу це 70-й рік народження. Вибачте, yeah? Що я так оголосила на всю країну. Well done, nice, incredible. Anything else? Вас звати Ірина. Іра. Так. Ірина? Так. Дякую. Дякую. Дуже приємно, Ірочка. Дякую вам. Зараз ми хочемо показати вам щось за допомогою наших суддів. Ксенія, Женя та Сергій. Ми надамо кожному з вас особливу здібність чути та відправляти думки та навіть користуватися своєю інтуїцією. Good evening, judges. Hello, I'm ready. As you know, I can't speak Ukrainian very well, but it is important for us to cross the barriers of language for this moment. Джеймс не розмовляє українською, але для нас дуже важливо подолати мовний бар'єр. Добрий вечір. Те, що ми робимо, це виключно завдяки нашому зв'язку. Та ти знущаєшся. Коли я зустрів Марину, ми виявили, що здатні на щось надзвичайне. Зараз я хочу довести, що у вас теж є ці можливості. Чи то з дружами, родичами або коханими. Я гарантую, що ви робите неймовірне
За півтора місяці вивчив українську. Коли ви інстинктивно знаєте, хто дзвонить, закінчуєте фрази один одного або просто ділитеся спонтанною посмішкою, цей зв'язок здається майже надприродним. Женя, так. Зараз я навчу вас, як відправити думку Марини. Ой, щось мені страшно стало. Ну, давайте. Окей. Джей, тримай скриньку зібраних нами, коли ми відвідали Україну вперше разом. Ці прості речі мають чудові спогади для нас та допоможуть нам зв'язатися з Женею. Женя, будь ласка, вистаньте. Замить, будь ласка, візьміть один предмет. Та тримайте його ось так. Але переконайтеся, що ніхто його не побачить. Ні я, ні аудиторія або камери. Коли візьмете, будь ласка, закрити скринку. Добре. Бачила. Ну, мовчи. Готова? Женя, ви щось тримаєте? Так. Добре. Женя, будь ласка, сконцентруйтеся на своєму предметі та назвіть його якомога чіткіше про себе. Але не кажіть нічого в голос. Ця думка подорожуватиме поза межами відстані, мови та того, що ми вважаємо можливим. Джеймс, мені здається, я знаю, що це за предмет. Окей, супер. Я пам'ятаю перший день твого знайомства з моєю мамою. Вона купила пляшку вина. Ми дуже хотіли запам'ятати цей день, тому ми зберегли корок з цього вина. І Женя його тримає саме зараз. Дякую. Ні, не пахне. Ні, корок, пляшка шампанська. Дякую, Женя. Дякую. Я нервуюся. Я теж нервуюсь. Я в шоці. Женя тільки що зміг відправити свою думку Марині. Так. Ксенія. Так. Зараз саме час для вас. Почуйте Маринині думки. Так. Ксенія, я не казала нікому, який предмет оберу. Але, будь ласка, підтвердіть, що ви також не знаєте, що я тримаю. Не знаю. Добре, будь ласка, встаньте поруч з Джеймсом. Замить, я зроблю ось так. В цей момент ви щось побачите, почуєте або відчуєте. Не лякайтесь, це абсолютно нормально. Ви повинні залишитися наодинці зі своїми думками. Тому закрити очі та вуха ось так, щоб позбутися зовнішніх факторів. Make sure you can't hear. Cover your ears properly. Push. Okay. Yeah. Ксенія, ви щось почули? Окей, добре. Що ви вважаєте, Марина тримає у руці? Золоту монету. Золоту монету. Золоту монету? Ксенія, ви це зробили. Я тримаю. Золоту монету. А як це? Що це було зараз? Сеанс до лікаря що завтра, ти, да? Що ти сказала золота монета? Ну, тому що я
Золота монета. Почула її думки. Ось прийшло мені золота монета. Я не знаю, як це пояснити. Дякую, Ксенія. Оплески для Ксенія. Сергій. Yes, James. Сьогодні у вас найважливіше призначення. Під час нашого першого виступу ви були скептиком. And I'm still. Але в кінці ви залишилися задоволеним. Навіть після того, як ми розкрили ваш захисний код мільйонам українців. я поміняв картку, дякую. Ми заробили вашу прихильність. І зараз хочемо віддати вам нашу довіру. Нашу довіру завершити наш номер. Окей, let's try. Джеймс тримає 50 карток з різними локаціями по всій Україні. Це місця, які ми хочемо відвідати одного дня разом. Женя та Ксенія. Так. Перш ніж Сергій зробить остаточний вибір і завершить наш виступ, нам потрібно зменшити кількість карток. Джеймс розділив колоду на дві частини. Женя, будь ласка, оберіть частину, яку хочете залишити. Ага, залишити. Так, друзі, давайте ви мені допоможете. Яку руку ми залишаємо? Праву чи ліву? Так, чекайте, чекайте. Треба одразу домовитись. Праву чи ліву? Праву. Більшість сказала праву. Право. These ones? No, out. Left out. Left, these left ones out. Okay. No problem. Okay. Ксенія, будь ласка, зробіть те ж саме. Оберіть частину, з якою хочете продовжити. Ліву! Ліву, давайте, ліву. Мені що лишиться? Ліву. Хвіст. Which ones? Which one do you want? Ліву. Left. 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 My left or your left? Ти хочеш, він забрав ліву? Та, забрав? Ліво. Та, ні, так, так, забирайте ліво. Left one, out. Okay. Out. This one's yes. Out? Yes. Добре. Залишилось лише кілька карток. Сергій, остаточний вибір за вами. Добре. Сергій, будь ласка, торкніться однієї карти, але не дивіться на неї поки що. Де сиди, хлопчик, де сиди. Давайте так, я просто, ну, він може нам мозги запудрити. Дитині ніхто ніколи мозги не запудрить. Ходи, поможи дядькові. Він зараз буде перебирати картки, і в якийсь момент, коли ти захочеш, щоб він зупинив перебирати картки, голосно так кричи «Стоп!». Вмієш голосно кричати? Крикни «Стоп!» голосно. Зараз вже крикни. Якщо ти так крикнеш, діла не буде, тому голосніше. Окей, я відвернусь, а ти скажеш мені коли. Стоп! Okay. Дякую. Окей. Discard. Закрийте її своєю долоною та скористайтеся інтуїцією. Якщо ви вважаєте, що це ваша карта, залиште її собі. Якщо ні, оберіть іншу. Найважливіше те, що ми впевнені. Врешті ви зробите правильний вибір. Сергій, це так. Ваш остаточний вибір. Ну, дитина помогла, то що я буду казати ні? Давай, роби щось, показуй. Окей. Так? Так. Добре. Будь ласка, подивіться на свою карту. Але не показуйте мені. Подивився. Будь ласка, Сергію, зосередьтеся на своїй локації. Сергію, ви могли обрати будь-яку з цих карт. Але ми переконані, що ви обрали саме золоті ворота. Золоті ворота. Марина не
прочитала ваші думки тільки що. Ми знали, що ви оберете правильну карту. Ми були впевнені, що ви оберете саме золоті ворота. Тому ми зробили там фото минулого тижня та запостили його в наш Інстаграм. Копія цього фото була перед вами увесь цей час. А де мені? Але зачекайте! Це ще не все! Подивіться! Друзі, сьогодні ми створили неймовірний зв'язок. Але він навіть потужніший, ніж може здаватися. Тому що я зараз не за лаштунками. Я знаходжуся за 10 кілометрів від студії. Та не інде. А саме... Та ладно! Чекай! Стійте! Марина! Ой, їй холодно! Чекай! Я знаю, як... запитайтеся в будь-кого, хто є поряд з вами, котра зараз година. Просто рандомну людину зловіть. Так, в мене немає нікого. Шукайте. Немає людей, подивіться. Можна я кину вас сніжком? Можна. Щоб ми зрозуміли, що це не графіка. Але видно, що не графіка. Ти Фома невіруючий. Що ти? Вона реально на золотих воротах. Вона на золотих. Заходьте, грійтеся, не мерзніть. Дякую. Get back inside, babe, you'll be cold. Я в шоці зараз. Anyway, дякую. Пані Таборо. Як це може бути? Дякую. Thank you. Ой, дайте води попити. Mind to mind! На сцені України має талант Джеймс, please! Це нереально! Я вже квартиру продав! Молодці! Молодці, браво! Unbelievable! Thank Great! You, buddy. Thank you. Марино! Як вони це роблять? Мариночко, запитання. Ви живете в Дубаї. Це правда, що завдяки Україна має талант. Ви зараз живете в Україні. І Джеймс частіше спілкується з тещою Танею. Кажуть, вона його навіть підгодовує. Це правда. До речі, сьогодні також приїхала підтримати. На фінал прилетіла мама Джеймса Салі. Вона сьогодні в залі. Ось дві мами, Тетяна і Салі, і ваші овації. Мама Салі і мама Таня. Мама Таня, мама Салі, горді за твоїх діток. Джеймс, Марина, неперевершена пара. Судді, діліться враженнями. Ксеню. Мене так завжди приваблює магія, те, що неможливо зрозуміти, те, що неможливо пояснити. Я не знаю, як це ви взагалі робите? Що ви розкрите свій секрет, це дуже хочеться дізнатися. Але насправді я відчуваю від вас таку єдність і таку романтику, і завдяки такій вашій великій любові ви досягли таких результатів. Дякую вам. Я навіть досі в шоці. Я намагаюся зараз собі щось пояснити, хоча навіщо, я не знаю. Дякую, чарівники. Дякую, Ксенія. Неймовірні чарівники. Сергію, як картку вибирав? Стільки варіантів. Власне, що я трохи на нервах зараз, тому що я загалом задоволення отримую від роботи людей на сцені. Коли я не можу щось собі пояснити, мене це дуже сильно дратує. Але я не зловив за руку, тому мушу вірити на слово, що люди можуть таке робити. Марин, вам велика подяка за старанну роботу Джеймса з українською. Не знаю, чи це тещині вареники так вплинули на чоловіка. But James, your level of English, of Ukrainian is more better than of some our lawmakers, you know? And, thank you so much. And first of all, I want to say that it's something impossible. I'm really deeply in shock.
I can explain it for myself. And but anyway, anyway, it was incredible. And I'm really happy that I'm not only one here with the same kind of emotion, because I heard all people behind me. And you can believe me that they all were very, very surprised with you. So guys, cross my fingers and good luck. Дякую вам. Це було неперевершено. Дякуємо, дякуємо, Сергію. І якщо коротко перекласти Сергія, то він просто вражений і здивований. Він майже в шоці. Євген, в тебе схожі відчуття? Але все ж таки забув вибачитись перед дівчиною, яку в самій сукні тільки ганяв по морозу. От так. Слухайте, ми з вами за кулісами зустрілися, і я запитав. Я думаю, що ви ж мені мій мозок зірвете, так? Ви сказали, 100% ми це зробимо. І зараз я, знаєте, що відчуваю? Знаєте, цей чайничок, який кипить, і він свистить. От зараз мені дуже хочеться цю кришечку зняти, бо у мене в голові так свистить і кипить. Я не розумію, як це ви все робите. І в мене до цього питання ще з кастингу залишається. Як ви це робите? Браво, дякуємо, судді! Я думаю, що глядачі також ставлять собі це запитання після виступу Mind to Mind. Голосуйте, будь ласка, за цей неперевершений дует. Відправляйте смс з текстом 7 на номер 2909. Одразу після того, як ми відкриємо лінії для голосування, також можна голосувати безкоштовно в нашому чат-боті СТБ. Підтримайте магічність здібності Mind to Mind. James, Marina, thank you very much. Thank you so much, buddy. Thank you. Cheers. Дякую.